Доброго ранку. На каналі Суспільного мовника «Поділля Центр» випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Капітальний ремонт гематологічного відділення Хмельницької обласної клінічної лікарні на стадії завершення. Про це повідомив директор комунального підприємства архітектурно-будівельного проєктування Хмельницької обласної ради Володимир Сельський. За його словами, на завершення капітального ремонту рішенням останньої сесії обласної ради на 2019 рік виділено 5 мільйонів 170 тисяч гривень. З них частина піде на завершення будівельних робіт, а частина – на закупівлю медичного обладнання. Роботи планується завершити за 3 місяці, але в залежності від того, як зараз буде графік фінансування. Будівельники працювали всю зиму, підрядна організація вкладувала свої кошти, жодного дня не зупинялися. Сьогодні монтують, влаштовують двері. Було в свій час замінено і вікна частину, і всі повністю підоконники. Залишилося підлогу упорядження провести – це лінолеум місцями, а в деяких кабінетах – це плитка обліцювальна. Встановити необхідно ще сантехнічні прилади. Взагалі-то вже практично будівля готова для того, щоб відділення могло перейти і дітки лікуватися в новому відділенні. У Полонному налагоджують виробництво керамічної плитки з місцевої сировини – каолінової глини, яку використовують для виготовлення фаянсу і порцеляни. Голова Полонської об'єднаної територіальної громади Франц Кримський повідомив, збудувати 2 виробничі цехи запропонували харківські інвестори. У березні за умови отримання всіх дозволів інвестори мали розпочати будівництво. Розташувати його планують на місці колишнього фарфорового заводу. За словами голови тергромади, це шанс створити нові робочі місця для жителів міста і району. Це не тільки шанс, це вже сьогодні зроблено багато роботи, вже зроблені перші кроки. Для того, щоб збудувати нове виробництво, треба було розібрати старі будівлі фарфорового заводу. Вже сьогодні звідти вивезено 63 тисячі тонн будівельного сміття і вже підготовлена площадка до нового будівництва. 360 робочих місць буде однозначно. Ми сьогодні маємо в селі Новаки прекрасні заклади сьогодні каолінової глини і ця ми хочемо зробити все для того, щоб сировина не виїжджала з України, а щоб виїжджала готова продукція. Це інтерв'ю з Францем Кримським ми записували 17 грудня 2018 року. Чи розпочали будівництво керамічних цехів у Полонному, ми спробуємо з'ясувати сьогодні впродовж дня. Шаровецький сільський голова Болеслав Бондар повідомив, навчання в Мацьковецькій школі Хмельницького району відновиться у четвер, 14 березня. За його словами, підрядники і працівники Хмельницького приватного підприємства обіцяли за сьогодні закінчити перекриття частини даху школи, яку, нагадаю, в неділю 10 березня знесло шквальним вітром. Сільський голова каже, жодної скарги від батьків чи вчителів на призупинення навчання ні він, ні виконуючий обов'язки директора школи Олександр Гуцел не отримували ні усно, ні письмово. Як учні наздоганятимуть навчальну програму, у школі ще вирішують. Перший великодній ярмарок відбудеться в обласному центрі. Про це повідомила начальник Хмельницького міського управління торгівлі Руслана Сідлецька. Розпочнеться великодній ярмарок 13 квітня і триватиме місяць. Такого плану, як він запланований цього року, ми його вперше проводимо. В рамках ярмарку заплановано саме ярмаркування, будиночки з тематичною продукцією, виробами і, звісно, якісь певні заходи, фотозони, майстер-класи. За словами Руслани Сідлецької, в програмі заплановано писанкарство, розпис пряників, лозоплетіння та майстер-класи для дітей. Розважальні програми наразі заплановані на вербну неділю, гаївки, хороводи, потім також вже на сам Великдень будуть святкові концертні програми, так само гаївки, співи, такі от саме тематичні. Дражнянська дівоча волейбольна команда 2006 року народження пройшла відбір до фінального туру Чемпіонату України з класичного волейболу, повідомляє телефоном тренер відділення волейболу Дражнянської дитячо-юнацької спортивної школи Юзефа Слівінська. За її словами, перепустку на заключну частину національних змагань спортсменки здобули після 3-го туру Чемпіонату України в Чернігові, де змагалися 4 команди підгрупи – Дражнянська, Чернігівська, Вінницька та Житомирської області. Отримали 3 перемоги над містом Житомир. В Житомирській області ми зіграли 3-0, Вінницю ми виграли 2-1 і місто Чернігів теж 2-1. В сумі ми отримали 7 очок і серед 13 команд до фінального туру ми війшли в
шестірку кращих команд з першого місця. Фінальний тур у нас відбудеться з 21 по 24 квітня. Місто ще визначається, але дуже приємно, що наша команда займає найкращу позицію, найбільше очок отримала. Перший міський турнір з настільних ігор розпочався в підлітковому клубі «Вікторія» в обласному центрі, розповідає організаторка змагань Наталія Штогріна. Це відбіркові змагання, в яких візьмуть участь 5 клубів з настільних ігор Хмельницького, а саме «Сіріус», «Вікторія», «Індіго», «Романтік» і «Мустанг». На турнірі були присутні учасники різних вікових груп. Це для мене перший раз цю гру грав. Ну, по суті, мені гра сподобалась. Цікаво на інтелектуал, на розум подумати. А які призи були? Призи були. Сьогодні у нас були призи шоколадки, соки, там, цукерки різні. Фінал змагань з настільних ігор відбудеться 26 березня. Наш випуск на цьому завершено. Я нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в мережі YouTube в зручний для вас час, а всі наші матеріали на нашому сайті, на офіційній сторінці Facebook та на каналі YouTube. Наступний випуск новин вийде в ефір о 13:30, тож до зустрічі!